20 на НТН. Хочеш все знати, я розповім. Тихо, пробачте, це машина мого хлопця. Я чудовий водій. Хто цей хлопець? Ваш брат. Ніхто не сказав мені, що в мене є брат. Колесінка, король, 6-2 вози. Ти не перевершений. Людина дощу. У суботу о 19.35 на К1. ФБР тут не наближається. У 5-й кварталах звідси ФБР вторглися в мою. Підніміть руки вгору! Вас заарештовано за незаконне ведення нелегального грального бізнесу. У саду. Він поплатить. Гра Моллі. У суботу о 22.00 на К1. А ОМС? Печія повертається знову? Знайома ситуація. Так було і в мене. На відміну від антацидів, ОМС зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. ОМС – тривала допомога від печії. А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив. Так, і часточки їжі не попадають під протез. І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії. Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен. Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс. Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, і Рео. Я рятуюсь, Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Любий, зачекались тебе на городі. Та щось спина болить. Май з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати. Май з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Живокост повертає рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів. Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим, Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека НЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар. Я не виходила з нього вже 17 років. Чому? Бо я хвора. Це моя мама, моя медсестра Карла та її дочка Роза. І який він себе? Можна він прийде у гості? Цей світ. У суботу о 18:00 на К1. Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво, біль. Холодне повітря, біль. Солодке, біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі